Ми далі до Миколаївщини. Об'єкт промислової інфраструктури там атакували сьогодні вночі російські окупанти. Сталося це в Баштанському районі. По об'єкту поцілили ударними безпілотниками. Про загиблих чи постраждалих наразі не повідомляють. Якраз цю ситуацію можемо уточнити зараз у Віталія Кіма, голови Миколаївської обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Чи є вже певні подробиці стосовно обстрілу Баштанського району? На загал за цю добу, вночі було 7 попередньо шахідів, так, безпілотних апаратів, 3 в Снігурівці, 4 в Баштанському. На зараз жертв та постраждалих немає, слава Богу. Постраждали об'єкти промисловості та приватні там будинки трохи. Що стосується, хотів би сказати про Пасху, тому що росіяни прислали 12 ракет там попередньо С-300 і пошкодили 2 школи, лікарню, будинок культури, підприємство. І загинуло 2 підлітка, 18-17 років, дівчинка з хлопцем йшли світити Пасхи. Тобто там в одному з сіл. Тобто, на жаль, у нас свята пройшли не дуже тихо. Тому отакі маємо наслідки. Якщо ви заговорили про Великдень, може я тут продовжу цю тему з приводу поминальних днів. Зараз фактично ті самі масові заходи, які дуже важливі для людей. Якимось чином будете обмежувати присутність людей на кладовищах в межах області, територіальних громад? Ми не знімали обмеження і не додавали додаткових, але люди не масово йдуть на ці події і дуже свідомо вони поставилися до Великдня, за що я всім дуже дякую. Тому сам був в церкві, я бачив, що люди були, але дотримувалися порад і багато з них, хто в онлайн проводили це, та були разом з сім'єю. Не плануємо додаткових обмежень, але будемо супроводжувати, щоб не було великих скупчень людей. Пане Віталію, стосовно характеру обстрілів росіянами наших територій Миколаєва, Миколаївщини, Снігурівка, пам'ятаємо С-300 ракети, також безпілотники, про які сказали ви, ці характери змінюються зараз? От з часом за останні кілька тижнів, що ви спостерігаєте? За 2 дні не було обстрілів Очаківської громади і Коцурубської, що було останні там 2-3 місяці щоденно майже. Але, на мою особисту думку, ворог намагається шукати якісь логістичні там центри, дуже бояться контрнаступу, тому вони змінили характер і шукають там ударами інші об'єкти. Я скажу, не буду приховувати, вони в пусті об'єкти попадали, де була лише охорона, охоронці нічні. На щастя, тому в нас без жертв, але вони проводять обстріли, і гарно, що в них не працює розвідка тут, але вони проводять об'єкти, які потенційно вони вважають, там можуть розміщуватися чи техніка, чи якісь військові там підрозділи. Ви згадали місто Очаків і Очаківську територіальну громаду. Як ми розуміємо, від повідомлень оперативного командування Північі, небезпека йшла в основному з Кінбурзької коси для міста Очаків. Те, що обстріли зараз припинилися, це означає, що на Кінбурзькій косі вже не фіксуються військові ці устаткування РСЗВ ворожі? Так важко сказати, тому що вони виїжджають, працюють і від'їжджають. Можна сказати, що менше вони працюють зброєю, яка працює на коротку дистанцію. Там постійно змінюється ситуація, ми бачимо і через супутники, і через розвідку. Тому зробити висновок, що вже все і вони відійшли, не можна. Але те, що наші збройні сили не дають їм там розгорнутися і спокійно жити, це факт. До речі, також пані Гуменюк каже про те, що принаймні також немає інформації, що вони залишили цю територію, однак поки що вони затихли, скажімо так, і однак перебувають. Яким чином це може відобразитися на кількості майбутніх обстрілів, зокрема і Миколаївщини, і регіону? Чим менше їх там стає, тим краще нам живеться, скажімо так. Тому росіяни перестають стріляти лише коли в них немає такої можливості. І для цього наші збройні сили
і працюють. Тобто це є результатом праці Збройних сил, і тому можемо провести, ну, скажімо так, прямі паралелі. Якщо їх там будуть знищувати і надалі, обстрілів буде менше. Питання тепер, яке стосується зернового коридору, ви певно знаєте про те, що Російська Федерація абсолютно блокує проходження судів. 50 суден зараз стоять з українським зерном, не можуть отримати вони відповідні дозвільні документи, і це є прямим порушенням умов дії цієї угоди. Україна вже достатньо тривалий час наполягає про те, що потрібно розширювати кількість портів, які задіяні в зерновій угоді. Окрім одеських, потрібно ще задіювати миколаївські. От чисто ваша оцінка, наскільки хороша перспектива, що миколаївські порти приєднаються до цієї ініціативи всупереч позиції Російської Федерації? Відповім так. Ми готові до приєднання, ми готові вже майже півроку, і інфраструктура готова для повного відновлення роботи. Я вважаю, що для світу і для нас це вкрай важливо, але росіяни теж це розуміють, що нам це важливо, і не хочуть долучати Миколаїв до зернового коридору. Але передумови для роботи миколаївських портів на зараз є всі. Має бути політична воля, не політична, а домовленості чи дозвіл. Я не знаю, як це правильно сформувати. Але росіяни не хочуть цього робити і на зараз відмовляють нам всі можливості. Пане Віталію, дякуємо дуже. Дякуємо. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.